депутати, шановна громада, дорогі політична партія «Народний контроль». Хочу привернути увагу до нагальних суспільних проблем. Почну з тарифів. Це вже неоднократно звучало сьогодні. Тарифи на комунальні послуги не є підйомні. Доходи українців не встигають за їх ростом. Останнє підвищення цін на газ – одне з перших рішень уряду Гройсмана, яке Кабінет міністрів досі не обґрунтував, призвело до подорожчання інших тарифів – на воду, електроенергію, тепло та інше. Зараз це не так відчутно, але з жовтня, листопада ми можемо отримати колапс. Більше того, уряд продовжує експерименти над народом і скасовує, мовляв, на 3 місяці державне регулювання цін за продукти харчування. Скасування регулювання цін – це перш за все подорожчання найдешевших продуктів щоденного вживання. Хліб, олія, борошно, сіль, цукор. В умовах сходження до зими та підвищення комунальних тарифів таке рішення може мати непередбачувані наслідки. Тільки що звучало, що люди вже готові озброюватися і протистояти злодійським діям нашої влади. Крім того, бачимо стійку тенденцію оптимізації зарплат. Люди просять роботодавців зменшувати офіційні ставки і доплачувати в конвертах, щоб мати змогу отримувати більшу субсидію. У підсумку, бюджет не отримує гроші з податків, люди лишаються без гарантій пенсійного забезпечення в майбутньому. Все це шлях нікуди, який чомусь свідомо обирає наша влада. Вважаю, що маємо звернутися до Верховної Ради України, уряду з вимогою щодо перерахунку тарифів, проведення аудиту компанії монополістів постачальників комунальних послуг. Передивити систему субсидій, щоб гроші з бюджету йшли безпосередньо людям, а не в карман олігархам. І безумовно, треба не лише зменшувати тарифи, але й піднімати зарплати та пенсії. Також уряд має зберегти та вдосконалити систему держрегулювання цін на продукти харчування, що входять в щоденний споживчий кошик. Ще одне проблемне надважливе питання – вирішити, яке повноважена обласна рада. Розв'язання цієї проблеми з одного боку сприятиме енергетичній безпеці країні, а з іншого забезпечить вклад в розвиток економіки нашої області. Неабиякі додаткові надходження до нашого бюджету, створення додаткових гарноплачуваних робочих місць нашої області. Йдеться про надання дозволів на розвитку та промислову розробку державного підприємства, підкреслюю, державному підприємству «Полтавагазвидобування». Погоджуюсь з усіма закликами, що лунають на засіданнях комісії. І в цьому залі на адресу приватних компаній. Ну, як, наприклад, «Агроінвест». Компанія газова з уставним капіталом 1000 гривень, а претендує на 5 родовищ. Затрати на перерахунок десь 60-50 мільйонів доларів. Як це відбувається, це таємниця. Але тут йдеться про державні інтереси, енергетичну. Але і тут йдеться про державні інтереси, енергетичну незалежність країни. Тому вважаю за необхідне надати дозволи державному підприємству «Полтавагазвидобування». І це, шановні депутати, буде патріотично і по-державному. Дякую за увагу.